Доброго дня. Доброго дня. Є маленьке питання. А коли перший раз була виставка в Києві, зокрема в Музькому будинку природи? Виставка в будинку природи вперше була в 2004 році, саме в квітні. До речі, в цьому році, в квітні, у нас буде 15 років. О, клас! Ми всіх запрошуємо на нашу виставку, яка буде якраз в квітні з 11-го. Ага, супер! Будуть якісь розіграші чи, може, конкурси? Так, ми завжди щось цікаве таке робимо, і зараз ми якраз на стадії обговорення, що таке нам зробити, щоб людям було приємно. Зробимо якусь виставку, яка буде якраз про історію фіалки. Вона в нас була дуже популярною в минулому році. І зробимо такий повтор цієї виставки. Клас. Ну, і щось буде ще. Цікаво. Було таке питання, а як раніше доставали рідкі сорти, особливо закордонні? От 80-ті роки, там 1980-ті, ще раніше, як їх завозили? Дуже проблематично, особливо я цим не займалась, бо це було дуже важко зробити. Взагалі-то, якщо хтось їхав, то його напрягали. Але таких поїздок було дуже мало, бо у нас не було такого вільного пересувати за кордон. І були випадки, коли замовляли саме у селекціонера. У нас був дуже популярний сорам, і саме у нього замовляли сорти, але їх там було важко пересилати, бо дуже багато кордонів на карантині. Да. І взагалі-то у нас і зараз пошта не дуже працює добре, коли ми пересилаємо листи саме от до Росії, наприклад. Я посилаю своїм родичам. Вони там взагалі довго, вони скриваються. Так, а в Сполучені Штати 80-ті роки це те ж саме було. І вони дуже довго доходили і часто приходила, замовляли велику кількість, а вже приходили живцем тільки 2-3 листочки. Так, кошмар. Було дуже багато таких, ну, звичайно, неприємних речей з тим, що вони вже приходили. Шкода, шкода. Ніякі. І тому ці перші листочки, сорти, які були з таким шкільним додом, да. Доходили до нас, вони були дуже дорого коштували. Тоді. Зараз все це набагато простіше робиться. І наші селекціонери нас тішать своїми кожним рік. Щось нове, і ми вже розпищені цим великим вибором. А тоді, да, в нас було дуже мало. Але і колекціонерів не було в такій кількості, як зараз. І ось коли Володимир Миколаївич зробив тур для Сарана, для Поло Сарана, то він звернувся до мене з проханням зробити таку зустріч з київськими колекціонерами, з українськими колекціонерами саме в Києві, то я ж навіть не знала, кого запрошувати, бо я не знала ніяк кількість колекціонерів, де їх шукати. І тоді звернулася на форум, тоді був не, його вже не існує, але там була така гілочка про фіалки, це, до речі, було самий перший інтернет-портал, якщо його можна так назвати, український, де можна було поспілкуватись і попитати, якісь питання задати, то тоді дуже мало людей відгукнулося, але не збиралося, навіть 50 людей не було, тобто десь 30 з всієї України зібралися. На цю зустріч. Небагато. Небагато, так. Да. Ну, взагалі-то Фейсбуку тоді не було, соціальних мереж не було. Ну, да, може, ще не знаю. Да, важко з інформаційним. Зараз в кожному великому місті. З інформаційним обміром, так. Да.
Вам часто задають однакові питання в день. От, кількість людей багато і... Я зрозуміла, такої статистики я не вела, але є питання, які постійно задають одні і ті ж. От, наприклад, вчора я поливала маленькі діточки, і жіночки дві проходили повз, і одна каже: «А що, ви їх поливаєте зверху? А хіба так можна? А я їх тільки в піддончик поливаю». Оце саме таке питання, яке задають майже на кожній виставці. А як правильно їх треба поливати? Мені казали, що тільки в піддончик. Я знаю, таки ця інформація є. Да. Є така теорія, вона йде вже дуже здавна, що тільки в піддон треба поливати. Але враховуючи те, що ми завжди кажемо, що в піддончик, тобто в горщик, обов'язково треба класти дренаж. І це може бути і пінопласт, який воду зовсім не тягне, то як можна і скільки можна там налити тої води, щоб невисокий піддончик мати, щоб вона випила, і скільки та вода буде в тому піддончику стояти, скільки буде кисне та земля, а потім буде пропадати рослинка. Тобто я взагалі кажу так, для пересічного громадянина, який не дуже полюбляє ретельно вивчати якусь проблему, особливо з поливом, краще давати такий, таку рекомендацію. Поливати можна хоч кожен день, але потрошку тепленькою водою, і вся вода, яка проходить крізь землю, вливається в підочок, її треба геть виливати. От, ось коли я це сказала цим жіночкам, то вони були дуже здивовані, що цю воду треба виливати взагалі. Тобто люди чіпляються за якісь формули, які їм здається, ось це саме секрет такий, що да, і саме тому фіалка буде в мене гарності. Ну, дехто поливає так вже, як поливає, бо там, я так розумію, нема зовсім дренажу, але то така справа. Кожен вже до своєї рослини ставиться так, як хоче. Дякую. Як відрізнити химерку від примара? Примара. Ну, стосовно цього терміну «хімера примара», я, чесно кажучи, від вас вперше таке почув. Бо такого терміну ніколи не було. Ну, це вже щось таке новеньке видумано. Але дійсно, я от в перший день виставки журналісти теж відповідали на питання, що таке спорт. Вона мене питала, що таке спорт. От я їй дуже так популярно пояснила і показала, чому саме я згадала про спорт. Бо ці питання, вони дуже тісно стоять рядом, стоять поряд, бо і хімери, і спорти – це генетичні зміни у симболі. Бо звичайний сорт, він може стати спортом, хімерою, проявити себе як хімера. А може в нього бути такий окрас, який більше не повториться. Тобто вона так процвіла, їй так захотілося, наступного разу вона вже так не процвіте, а процвіте як це інакше. Одноразово, да, одна газетка, да, тільки... Я взагалі-то перевіряю, це хімера це чи не хімера. Я взагалі бачу, що зараз до хімер так ставляться все, що з такою полосочкою побачила, все вже хімера. Ну, взагалі-то це дуже цікава тема, але вона дуже специфічна і дуже спеціальна. У нас є дівчина Лена Дубчак, яка закінчила, до речі, аграрний університет, і саме спеціалізація селекція. І вона оцю тему, появлення хімер,
вивчала з наукової точки зору. І у нас на форумі «Україна Симпольна» є, до речі, стаття стосовно цієї теми. Треба посилання залишити під відео. І хто захоче поцікавитись, як це з наукової точки зору звучить, може там все це почитати. Але як пересічний громадянин може впевнитись в тому, хімера чи не хімера перед ним? Тільки листочком. І от як взагалі до хімери розмножується? Знімається верхівка або квітконос, і це не 100%, що вийде хімера. Да? Це ми вже знаємо, що тільки таким пасинкуванням або з квітконосом можна зробити, повторити хімеру. Але якщо з хімери взяти листочок, то ми знаємо, що, ну, можливо, там 5%. Зробимо таке перепущення, що 5%, що у вас вийде з листочка хімера. Більш за все, вона не получиться як хімера. То це єдиний спосіб, як може пересічний громадянин перевірити, хімера в нього чи не хімера. Тобто, отаке візуальне спостереження за цими полосочками. Часто бувають пальчики, до речі, я замітила, пальчики розтягнуті от якраз пальчиками, і часто кажуть, о, хімерка. А воно передається листком. Ну, буває навіть не полосочка центральна по листочку, але все одно хімера. Це, до речі, було дослідження Пумінової, і вона так стосовно одного свого сорту казала, що так, він хімера, бо з листочка він не виходить. Я не пам'ятаю, вибачте, якого сорту саме це стосувалось, але сорт був дуже цікавий, і всі його намагалися розмножити з листочка, не виходило. Тобто це дуже цікава тема, і так казати хімери-призраки. Якщо він призрак, то це точно не хімера. І нема чого там надумувати стосовно цих уявлень. Призрак не призрак. Нові терміни якісь вводяться. Це термін лінтяя, скажімо так. Хто не захотів перевірити саме цю рослину на хімерність, то називає її призраками. Ну, це моє таке враження. Дякую за такий чудовий діалог і ваші відповіді. Надіюсь, це не останній наше спілкування. Якщо у людей будуть ще питання, то залюбки відповім. Дякую, до скорої зустрічі. До побачення.